Хто в Чернігівській міській раді найбільш голослівний популіст? У кого погана пам'ять на свої передвиборні обіцянки та на що спромоглася новообрана влада Чернігова за 100 днів роботи? Про це говорили учасники круглого столу «100 днів нової влади. Перші підсумки». 100 днів роботи – це багато чи мало? Очевидно, що відповідь на це запитання залежить від того, по який бік барикади ти знаходишся. Звичайно, що для влади це дуже короткий термін, аби робити висновки про якісь конкретні результати. Але громада, навпаки, вважає, що за 100 днів, якщо дійсно цього бажати, можна зробити чимало. Як би там не було, але за перші 100 днів роботи Чернігівська міська рада на величезні звершення не спромоглася. Експерти проаналізували передвиборчі мантри нинішніх депутатів і звели їх у своєрідний рейтинг. Визначити топ-обіцянок, які давали. Тобто ми проаналізували всі ваші обіцянки і виокремили найбільш популярні і найменш популярні. Тож найбільш популярні обіцянки, які давали більшість фракцій, які зараз присутні в міській раді, це покращення освітньої та медичної галузі. Далі, це впровадження енергоефективних заходів у місті. Це реформа громадського транспорту, перевага електротранспорту. Да? Тобто в дискусії цій, що має бути маршрутки чи електротранспорт, переважає електротранспорт. Принаймні про це публічно ви заявляли. Відкритість та публічність роботи влади. Далі. Перегляд та зменшення тарифів на житлово-комунальні послуги. Про це теж говорили всі. Да, це достатньо, скажімо так, популістська річ, ну принаймні, да, про це ми говоримо, коли приходимо до влади. Влада, ну от, завжди каже, що це популісти так кажуть, да, перегляд тарифів. Але наш край, «Опоблок», «Батьківщина», БПП і РПЛ про це заявляли в своїх передвиборчих програмах. Відверто кажучи, чернігівців у передвиборчий період кормили не лише гречкою, а й сухими загальними обіцянками, без будь-якої конкретики і термінів. Активісти також проаналізували роботу міського голови Владислава Атрошенка. Одіозний мер поки не поспішає виконувати своїх зобов'язань. Недарма ж кажуть, обіцяного 3 роки чекають. 37 обіцянок там було, 37 стратегічних обіцянок, які ще поділялися на підпункти, якщо ви бачили, і на критерії оцінки результатів. За нашими оцінками, які ми брали, наголошую, за нашими оцінками, які ми брали з відкритих джерел, за перші 100 днів почалися виконуватися десь близько 50% обіцянок. Тобто ми побачили якийсь рух в напрямку. Ми не кажемо про виконання і невиконання, тому що це безглуздо говорити за 100 днів, ну, про виконання стратегічних напрямків розвитку Чернігова. Але чи почався певний рух, то це близько 17 обіцянок, це 46%. Щоправда, експерти уточнюють, мова йде тільки про початок роботи. Конкретних результатів поки немає. Окрім того, міський голова Чернігова досі не поспішає спрямовувати у прозоре русло процедуру відкритих конкурсних призначень. Серед очевидних пунктів, які залишаються невиконаними – розвиток велосипедної інфраструктури та зеленого туризму, створення центру промоції, розробка єдиного веб-порталу міста та впровадження нових підходів у системі освіти. Також цікава деталь. У фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» у Чернігівській міській раді немає партійного дороговказу. Пропрезидентські депутати керуються передвиборчою програмою свого лідера Владислава Атрошенка. Я зараз під рукою не маю цього переліку. Він у нас викладений, ми цим переліком рухаємось. Там не 10, а більше. Тобто ви рухаєтеся переліком Атрошенка? Так повелося, що всі негаразди у нашій державі влада останнім часом майстерно списує на війну і, звичайно ж, попередників. Як відомо, Ізраїль у стані війни вже понад півстоліття, але соціально-економічні показники цієї країни набагато кращі, ніж у нас. Секрет успіху простий – працювати, а не шукати відмазки.